Літо в зеніті, і земля, нагріта сонцем, радує різнопар'ям і духмяним запахом квітів і трав. Люди кажуть, квіти, зібрані у цей час, не тільки окраса та антураж, а цілющі ліки від багатьох хвороб упродовж усього року. Звичай заготовляти рослини для лікування та стілення, приправляти ними чай, робити з них обереги існує в українців давно. Необиякою популярністю користується магія знахарів та фітотерапевтів. Луговими, лісовими, польовими квітами і травами наповнені розкладки місцевих ринків. Житомиряни зізнаються, що нерідко, лікуючись від хвороб, вдаються до фітотерапії. Часто беру. А які трави ви найбільше довіряєте, яким травам? Які в нашій зоні, так, і більше в Закарпатті. Валентина Дмитрівна на лікарських травах розуміється добре. Пропонує людям лише ті, що перевірила сама. Каже, саме зараз розквітнув репешок. Він помічний від більш як півсотні різних хвороб. Не тревожтесь, можете давати дітям, бо самі маленькі можуть давати діткам. Так що не волнуйтесь, найкраще трава. Жінка каже, рослини, які вона продає, дані людині Богом і літнім сонцем. Але в певні їх магічні властивості навіть напередодні Івана Купала не вірить. Повірте, я в це не вірю. Я не можу в це повірити. З-поміж інших рослин, які мають попит у житомирян, це звіробій, подорожник, конюшина, полит, нагідки. Продавчині цих рослин кажуть, і корисні, і недорогі. Звіробій – це таке желудок, поджелудочна, а безсмертник – це печінка. Це все лісові квіти, так? Так. А по скільки ви їх продаєте? Ми теж продаємо, так, щоб людям доступно було, по 5 гривень. Тож, поки літо ще в зеніті, може якраз і не зайвим буде зібрати та засушити духмяний букетик. А у ніч проти Івана Купала й поготів. Кажуть, усі рослини у цей час заряджені особливою енергетикою. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.